Студенти коледжів, вишів та училищ провели турнір з боулінгу. Учасниками стали близько 100 студентів. Чемпіонат тривав 2 дні. Переможці за перше місце отримали сертифікат на боулінг на 1000 гривень, за друге місце – на 500 гривень і за третє місце отримали кружки. Гра у боулінг серед вищих навчальних закладів міста Вінниці організована відділом молодіжної політики Вінницької міської ради та Вінницькою молодіжною радою. Захід відбувся за підтримки міського голови Сергія Моргунова. Даний турнір є чудовою нагодою, аби провести буденний вечір активно та продемонструвати командні сили власного навчального закладу в спортивних змаганнях. Переможці турніру: перше місце – Донецький національний університет імені Василя Стуса, друге місце – Вінницький національний технічний університет, третє місце отримав Вінницький кооперативний інститут. На жаль, вже будемо казати так, в мирний час ми завжди проводили такі чемпіонати із боулінгу, із пітанку, тобто із пейнтболу серед навчальних закладів. Але в минулому році ми не змогли це зробити. Вже в цьому році ми провели просто боулінг саме для... можна сказати, для молоді, яка волонтерить. Тобто вони допомагають нашим Збройним силам, і ми такі, ну, щоб вони трошечки розрядилися, щоб свої емоції позитивні, негативні, тобто, ну, видали під час гри. Але вже потім дивимося, що можемо провести і вже чемпіонат з боулінгу серед навчальних закладів. У нас в цей раз прийняло участь 19 команд, тобто і в кожній категорії були перше, друге, третє місця. Емоції зашкалювали, тобто позитивні емоції. Це також ми цим самим і показуємо, що можна проводити час і з однолітками, і це також і здоровий спосіб життя.